Немає розуміння, що це він тут. Наче все бачили, наче в мене немає розуміння, я його чекаю. Лілія Лях на могилу свого сина Максима приходить чи не щодня. Чоловік загинув у Бахмуті цьогоріч, 4 травня. На війну пішов добровольцем разом із молодшим братом, розповідає його мати. У 20-х числах квітня вони мене посадили, мам. Ми 9 квітня вже написали заяву, правий сектор. Ти нічого вже не зробиш, нам 23-го треба бути частині. Максим був сильним духом, завжди мав свою думку та відстоював її. Згадує його класна керівниця Ольга Салякіна. З 2015 по 2017 рік чоловік навчався у Запорізькій спеціалізованій школі-інтернаті «Січовий колегіум». Саме це його місце, це робочий його стіл, і саме за ним він займався. У школі зробили меморіал в пам'ять про загиблих учнів та вчителів. Серед них і фото Максима Ляха. Була акція, ми саджали калину на подвір'ї нашої школи, і я, як класний керівник і вихователь, ми разом саджали цю калину і разом з мамою, да, пані Лілією. І саме тоді, в той час, в той день, вона сказала, я хочу привезти портрет Максима, і от нам вона його і залишила. Стало прикро, коли дізнався про його загибель, тому що я якраз згадав тоді ті слова, які ми казали один, тому що потрібно буде зустрітися, і зрозумів, яке життя коротке, от, і що, ну, на жаль, не довелося. Першу вищу освіту Максим здобув у Запоріжжі, а коли почалася повномасштабна війна, був студентом польського вишу. Перебуваючи в академвідпустці, мав змогу виїхати за кордон, але твердо вирішив стати на захист країни, розповідає Лілія. Вони сказали, ми нікуди виїжджати не будемо. Ми будемо воювати. Це наша країна, наша земля, і ми звідси нікуди не поїдемо. За словами Лілії, її сини воювали на Донецькому та Луганському напрямках. Цьогоріч у квітні Максиму вперше за рік дали відпустку. Він був 9 днів вдома. Він наче прощався, він наче розумів, що щось станеться. У травні під час боїв у Бахмуті брат Максима Іван дістав поранень. Коли отримав Іван поранення, його відкинуло, це було десь на вулиці, і було дуже обстріл сильний. І Максим пішов по артобстрілу цьому, витягнув його, і Іван був без сознання. Брат не втратив сознання. Тоді Максим надав брату першу медичну допомогу та був поряд, доки не приїхала евакуація. Разом із ним міг виїхати з напівоточеного міста, втім, вирішив залишитися, розповідає Лілія. За 3 дні Максим загинув від рук снайпера. Куля снайпера заборонена в усьому світі, спіральна. І вона йому вибила всі, ну, все серце і подроблено були. 29 вересня Максиму Ляху присвоїли звання Герой України посмертно, а також відзначили орденом Золота зірка. Не надіялась, чесно. Бо насправді вони кожен герой. Дар'я Пасічник, Карина Галунова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Суспільне новини, Запоріжжя.